Аби економити на електроенергії, треба знати як. Організатори семінару «ЕСКО та енергоменеджмент. Ефективні інструменти утеплення бюджетних установ без залучення бюджетних коштів» запросили директорів шкіл, головних лікарів та представників бюджетної сфери. Для них сьогодні розкривали секрети залучення інвесторів, розповідали, як правильно укладати контракти, ділилися досвідом. Вже стало доброю традицією проведення спільних семінарів з Держенергоефективності. Уряд на сьогоднішній день взяв курс на зменшення споживання енергетичних ресурсів. Механізм енергосервісу ЕСКО не потребує бюджетної підтримки. Працює він так. Приватний партнер вкладає гроші в інвестиційний проєкт з умовою гарантованого повернення коштів з боку держави. Термін повернення – до 15 років. Після того виходять на зменшення використання енергетичних ресурсів. Коли зменшуються витрати бюджетної установи на газ, на електрику, на тепло, з'являється різниця. Так ось ця різниця, більша частина цієї різниці йде на повернення інвестицій саме цій енергосервісній компанії. На сьогоднішній день у Дніпропетровській області близько 100 тисяч лікарень, бібліотек та дитячих садків, які потребують утеплення. За підрахунками, на це треба витратити 8 мільярдів євро з бюджетних коштів або, як альтернатива, залучити інвесторів. І хоча зібрати цю суму здається нереальним, минулого року було проведено вже 20 таких проєктів. Дніпропетровська область є найбільшим енергоємною областю в Україні, найбільш промисловий розвинутий регіон, тому кожен п'ятий кіловат електроенергії, кожен п'ятий метр кубічний газу споживається саме в нашій області. За останні 5 років ми знизили споживання природного газу на 3-4%, майже на 10% знизили споживання електричної енергії, але цього, на жаль, недостатньо. Окрім механізму ЕСКО, в Дніпрі вже проводили семінари з утеплення багатоповерхівок та альтернативних видів палива. Останнє тепер активно використовується. Котельні, що працюватиме на палетах з лушпиння соняшника та опалюватиме лікарню номер 4 разом із трьома сусідніми домами, відвідали наші журналісти. В Україні є ось така прекрасна пілета. Сьогодні цю пілету, наприклад, на Дніпропетровщині робить більше 30 заводів, які виробляють олію. Залишки цієї лузги, вона, як правило, ми не знаємо, що з нею робити, тому вона мусить використовуватись. Аби котельня змогла запрацювати, залучили інвесторів з компанії APS Power Technology. Ми вирішили інвестувати, тому що в дніпропетровських лікарнях, як правило, в літній період відсутствує гаряче водоснабження, ну, відсутствувало. Іменно в цей проєкт, в цю котельню, стоимость інвестицій составила 35 мільйонів гривень. Звісно, ми ж, як комерційна організація, заінтересована в отриманні прибилі, не скроємо цього. Відкриття цієї котельні має стати початком українського енергоменеджменту. Цього року планують зробити 300 подібних проєктів. Марія Їхнова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.